Микіта Теса. Веслувальники Запоріжжя виборов золото на чемпіонаті світу серед юніорів та молоді до 23 років. Змагання відбулися в Італії з 5 по 9 липня. 17-річний Микіта Теса подолав дистанцію у 5000 метрів на каное-одиночці за 27 хвилин 19 секунд. Сьогодні в коментарі Суспільному розповів, змагався з 22 спортсменами з Польщі, Австрії, Канади, Італії та інших країн. Було дуже складно подолати цю дистанцію та суперників. Найбільш сильним конкурентом я б назвав би хлопців, які зайняли друге та третє місце. Це хлопець з Італії та Франції. Друге місце зайняв хлопець, проїхавши на 12 секунд гірше за мене. Дуже приємно було усвідомлювати те, що я зміг вибороти перше місце та представити Україну так добре, що під час мого нагородження я стояв та й думав, що піднімається наш флаг, грає наш гімн. Дуже гордість бере за себе та за те, як я підготувався. Під час змагань Микіта Теса виборов і бронзову нагороду в каної четвірці разом з іншим запоріжцем Артемом Четвертаком. Загалом хлопець займається веслуванням на каної вже 6 років та є багатократним чемпіоном України на різних дистанціях. Дуже вплинула війна. Коли почалась війна, в Туреччині були та не змогли поїхати до України під кінець збору. Нас депортували до Болгарії. Там ми готувалися вже до минулорічних змагань чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Цього року всі збори проходили в штатному режимі та підготовка була така, як треба. Зараз я тренуюся там, де збір, там, де каже збірна України, там, де проводяться збори. А так, коли я приїжджаю додому, то я, звичайно, тренуюся на веслувальному каналі. Нині Микіта Теса готується до чемпіонату Європи з веслування, який відбудеться за 2 тижні в Португалії.